Усім привіт! Нарешті я собі прикупив класний девайс – багатофункціональний тестер для полегшення роботи при встановленні та налаштуванні відеокамер IPC5100+ з 5-дюймовим сенсорним екраном. Скажу по правді, я завжди трохи заздрістю дивився на колег з такими гаджетами. Я колись в епоху аналогових камер прикупив собі такий моніторчик – CCTV Tester Pro. Він прослужив мені багато років, економив багато часу. З ним зростала продуктивність праці, одне задоволення приносив, оскільки він мені дуже допомагав. Я розумів, що на цифрові камери мені вже треба купляти новий, але викручувався. Камери переводив в аналог, виставляв ракурси і повертав налаштування назад. Але це не завжди зручно і він давно лежить без діла. До речі, я буду його продавати, якщо комусь такий тестер треба, звертайтеся. Так ось, я знав, що це таке, і я визрів і нарешті придбав новий. До запису відео я його ще не відкривав, розпакування, так би мовити. В коробці чохол-кейс для нього, досить твердий, в попереднього була м'яка сумка і більше. В кейсі два відділення, сам монітор в одній половині і аксесуари в іншій. Звісно, спочатку сам тестер. Емоції приємні, нарешті він у мене в руках. Кути і бокові сторони з прогумованими накладками, в руках дуже зручно. Ще пригадаю, що були часи, коли на драбину вилазили з маленькими аналоговими кінескопними моніторами 9-10 дюймів. Особливо то було потрібно при налаштуванні варіофокальних камер. Викручувались по-різному, виходу не було. В іншому відділенні усі необхідні аксесуари. Відеокабель для підключення камер за допомогою BNC. Кабель для живлення камер від тестера. Кабель для перевірки мікрофона. Штекер RS485. Зручні ремінці на зап'ястя і на шию. Зарядний пристрій з європейською вилкою. І адаптер для перевірки кабеля вита пара. Давайте включати. Батарея в комплекті не дуже потужна, як мені казали знайомі, але на робочий день вистачає на 8-9 годин. Ємність батареї 3350 мАч. Батарея зйомна, в разі потреби її можна замінити. Як я вже казав, екран сенсорний, 5 дюймів, захисна плівка, роздільна здатність 1920 на 1080, VGA і HDMI входи, вихід живлення 12,48 Вт для POE. По характеристиках він покаже навіть 8 мегапіксельні камери. Перший старт. Треба зробити пару стандартних налаштувань, таких як вибір мови. На жаль, української мови нема, тому виберемо іншу. Виставимо дату та годинник. Наступний пункт – підключення по Wi-Fi. Вибираємо потрібну точку і вводимо пароль. Тестер можна під'єднати до мережі за допомогою кабеля. Далі йдуть другорядні налаштування по дисплею, автовиключення, якщо ви забудете його виключити, гучності, можна вставити SD-картку, список додатків та інше. Думаю, на відео буде все зрозуміло, не буду все перераховувати.
На основному екрані більше ярликів про камери. Подивимось спочатку тестер кабеля. Тест кабеля RJ45TDR – це стан пари тестового кабеля, довжини, відбивання, загасання, опір, перекоси тощо. Ну і популярна прозвонка витої пари. Одразу перевіримо. У мене є декілька тестерів для витої пари, не знаю, чи я буду використовувати цей, але якщо у вас немає, то ця функція для вас буде супер. Візьмемо адаптер на один кінець кабеля, інший кінець ставимо в тестер. Прикольно, зручно. Покажу вам не тільки номер дроту в кабелі, але й його колір. Забув вам показати одну функцію – ліхтарик з кнопки на боковому меню. Не дуже потужний, але напевно колись знадобиться. А тепер підключимо камери. В меню для HD камер є Auto HD. Тестер повинен автоматично визначити камери, які підключені до нього, і визначити формат і роздільну здатність. Перевіримо, чи то правда, на 2 мегапіксельній камері від Hikvision, яка має можливість переключення в різні формати. Підключимо за допомогою кабелів з комплекту. Кабель відео BNC та живлення візьмемо від тестера. Камера одразу включається і з'являється на екрані. В верхній частині екрану ми бачимо, який формат і роздільна здатність камери. За допомогою мікроперемикача на камері по черзі вибираємо всі формати: TVI від Hikvision, CVI від Dahua, HD, колись популярний HD формат, але камери були досить дорогі, і аналоговий формат. Переключення між форматами на цій камері відбувається з затисненням кнопки на декілька секунд. Після чого формат включається, затискаємо кнопку ще раз на декілька секунд, включається наступний формат. І так 4 формати по колу. Отже, тестер побачив всі формати. Це круто. В іншому меню для HD камер можна одразу переходити по потрібному формату і вибирати джерело входу в якості монітора, наприклад, від відеореєстратора HDMI чи VGA. Нарешті налаштування IP-камер. Підключимо нашу тестову камеру також від Hikvision з роздільною здатністю 4 Мп. Камеру заживлено від тестера, оскільки заявлено в характеристиках вихід PoE. Виконуємо автопошук мережі. Ми зможемо побачити всі девайси, які підключені до нашої мережі.
IP-камерам потрібний час для включення, тому приблизно за 2 хвилини оновлюємо список, шукаємо нові пристрої. Наша камера на заводських налаштуваннях, і ми бачимо в списку адресу 192.168.1.64. Камери від Hikvision на заводських налаштуваннях іноді мають таку адресу, іноді і динамічно отримують IP-адресу від мережі. Нам потрібно її активувати і змінити IP. Підключаємо від Wi-Fi, і в нас лишається тільки ця камера. Далі через збудований браузер переходимо на веб-сторінку камери, де проходимо стандартні кроки активації і задаємо пароль. Нам потрібно перейти в меню налаштування мережі. Включаємо DHCP, щоб камера мала змогу отримувати адресу автоматично. Як ми бачимо, наша камера поміняла IP-адресу. Також можна задати адресу статично, вручну. В нашому випадку я задам вручну, щоб одразу ідентифікувати її в списку пошуку. Після кожної зміни в мережевих налаштуваннях камеру потрібно перегрузити. Після цього в автопошуку ми вже бачимо IP-адресу, яку ми задали, і у нас є пароль на неї. Вписуємо пароль камери в меню підключення і натискаємо Play. Зображення з'явилось. Так само і з меню автопошуку можна вивести зображення, ввівши пароль. Можемо камеру відключати і передавати на монтаж, або відкоригувати положення, зробити налаштування підсвітки користувачів або онлайн. В тестер встановлені різні додатки, є і клієнтські для Hikvision і Dahua. Камера у нас Hikvision, тому відкриваємо AVMS 4500, додаємо параметри камери, вводимо адресу, порт, логін, пароль. Перед тим як відео вийшло, я вже використовував його на багатьох об'єктах. І тепер ми не возимо з собою наш тестовий монітор, великий і незручний. Мені цей тестер потрібний. Я не буду використовувати багато функцій, які він може, але в монтажі відеокамер ця річ дуже потрібна. Вам вирішувати, можливо це відео комусь допоможе з визначенням купляти чи ні. Моя думка, якщо ви професійно цим заробляєте собі на життя, однозначно так. Підписуйтесь на мій канал, поділіться цим відео, переходьте на наші сторінки в Instagram, Facebook. Дякую за перегляд. До зустрічі!